Доброго дня! Сьогодні на дистанційному занятті з ЯДС ми дізнаємося, які скарби приховує Чорне море. І так, ось так виглядає знайоме нам вже Чорне море із космосу. Чорне море розташоване на півдні України. Також омиває територію Туреччини, Болгарії, Румунії, Грузії, Росії. Береги Чорного моря піщані. Стародавні греки називали Чорне море Понт-Айксинським, що означало негостинне море. Також потрібно звернути увагу на те, що між морем взагалі і озером є певна різниця. Море має завжди вихід в океан. І ви це побачите, адже Чорне море може з'єднуватися з океаном через Середземне море, про яке я скажу трохи далі. А озеро відноситься до суші. Це складова частина суші. Море – це частина Світового океану. Також озеро може мати прісну воду, солону, мінеральну, а моря мають тільки солону воду. Десь менше, десь більше. Наприклад, Чорне море менш солоне. Ось така різниця. Зараз на карті ви бачите країни, які воно омиває. З усіх боків Чорне море оточене суходолом, тобто це таке внутрішнє море. Але все ж таки через протоки воно має сполучення з Азовським та Середземним морями, а через Середземне море із океаном. В Чорному морі є острови та півострови, хоча їх зовсім небагато. Один із них, який належить Україні, це острів Зміїний, інший острів Джарелгач, найвідоміший. Що ж таке острів? Це ділянка суходолу, оточена з усіх боків водою. Також є півострови. Найвідоміший з нам – це півострів Крим. Півострів – це частина суходолу, що вдається у водний простір і сполучається з материком. Іншими словами, це така ділянка суходолу, яка з трьох боків омивається водою, а четвертим боком приєднана до материка. Ось як ви бачите перед собою на фото півострів Крим, вибачаюсь. У Чорне море впадає багато річок, які несуть велику кількість мулу. Від цього вода тут темніша, ніж в інших морях. Також Чорне море не настільки солоне, як інші моря, і не часто замерзає. Серед флори і фауни тут різноманітні водорості, зелені, бурі, червоні, синьо-зелені, а також медуза коренерод і медуза аурелія дуже поширені у водах Чорного моря. Мідії та гребінці, а також інші молюски. Поширені креветки і кам'яний краб, яких ви бачите перед собою. Також у Чорному морі є риболовля, шпроти і хамса, камбала, які виловлюються в водах Чорного моря, скат, цікава тварина, цікавий житель, ставрида, кефаль, севрюга, осетер, який дуже схожий на севрюгу, вони із однієї родини. Також у Чорному морі мешкає своя акула-катран. Вона невелика, всього 1,5 метри завдовжки, але із сімейства акул.
Вашим домашнім завданням буде опрацювати у зошиті сторінку 44 і 45. В наступній частині у вас буде розповідь про птахів